Так, дійсно, завітала до нашої студії гості. Рада вам їх представити. Людмила Клипко, майстер виробничого навчання Миколаївського професійного ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Та Володимир Линчук, студент Миколаївського професійного ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Не просто так ви до нас завітали. Будете цей ранок робити не тільки гарним і добрим, але й смачним. Розповідайте, що будемо готувати. Значить, ми сьогодні будемо з вами готувати червоні вітрила. Червоні вітрила. Так, омлет в перці. Значить, для того, щоб приготувати сніданок, треба, звісно, рано встати і швидко його приготувати. Але він має бути і корисний, і смачний. Для того, щоб ми взяли перець. Нам для нашого смачного сніданку сьогодні, дорогі господині, записуємо інгредієнти. Необхідний перець, який він має бути? Перець болгарський, любий, який є у вас вдома. Потім все, що потрібно для омлету. Значить, ми взяли перець, зробили з нього човника, ось так. Вивернули отакий парус. Ми живемо в городі Корабелю, значить, ми придумаємо собі такий парус зробимо. І будемо робити омлет. Для цього Володя бере яйце, взбиває в пишну масу. Ось я бачу, він буде це робити з допомогою віншика. А ось хто хоче зробити швидше, можна це зробити міксером, наскільки так, я розумію. Так, можна і міксером зробити, збивай. Але справжній професіонал все робить вручну. Вручну, так. Тоді смачніше, мабуть. Ось хотілося б у вас, Володимире, запитати. Досить романтична назва у страви «Червоні вітрила» до міста Корабелів. А ось ви своїй коханій людині робили таку смачну страву? Ні. Ні? Не доводилось. Як це так не доводилось? А що ви готуєте зранку на сніданок? Все ще попереду. Омлет. Так. Ну, я думаю, тепер у вас є час для того, щоб зробити романтичний сніданок. Додаєш 2 грами солі. Щіпочку солі. Перемішуємо. 5-10 грам молока, в залежності якої консистенції ви хочете омлет. Так. Є. І згадуємо, що ми в ліцеї торгівлі вирощуємо такі собі овочі та зелень. Це і шпинат, і петрушку, і укроп. І використовуємо це на лабораторних роботах. Угу. Так от ми сьогодні принесли шпинат. Згадали про моряка Папая, який збагачувався енергією за допомогою поїдання шпинату. Шпинат корисний вітамінами, повна група В-вітамінів є, вітамін С і дуже багато ще корисних вітамінів. Додавай шпинат. Я бачу, що дійсно морська буде страва, не тільки човники з червоними вітрилами, а й улюблена справа моряка Папая. Папая, так. Да. Так, вона буде збагачена різними, і можна сказати, а шпинат у нас чудовий, і омлет з нього буде різнокольоровий. А так. Що можна ще додати, що ви можете порадити, якщо у когось не буде на кухні зараз шпинату, яку зелень можна додати? Все, що у вас є в холодильнику, це і кукурудза, і горошок, і різні м'ясні продукти, колбаса, там, що у вас є, сир, а можна і просто самий омлет, як ви забажаєте і що у вас є. Але я бачу, що для смаку навіть сирочок у вас є. Зараз ми зробимо це. Тепер додаємо у наш човник. Бери ложечку, ложи сюди. Я розумію, що це має бути дуже така ювелірна робота для того, щоб потрапити цим омлетом. Гарненько так. Зараз наповни наш човник. Ось так. Я бачу, що на один човник нам необхідно було одне яйце. Одне яйце, 5-10 грам молочка, 2 грами солі, ну шпинату вже за смаком, хто скільки візьме, кому як подобається. Заливаємо човник наш, і ще чуть-чуть, трішечки. По самі вінця залили омлетом. І посипаємо сиром. От наш сніданок збагачений вітамінами і протеїном, і кальцієм всім. І запікаємо тепер ми його в духовці при температурі 160-180 градусів 15-20 хвилин. І отримуємо уже ось таку страву. Я бачу, що у нас на нашій презентаційній дошці не тільки наші човники, але є й соус. Хотілося б дізнатися про нього. Тепер про соус. Соус також ми зробили з шпинату. Так як у нас
нас уже є там інгредієнт такий, його беремо, одварюємо, проварюємо гарненько, потім відсіджуємо на друшлячок гарненько і взбиваємо в міксері. При цьому додаємо сіль, перець, французьку горчицю ми додали і вершки. Все взбиваємо, ну і викладаємо вже, як нам хочеться за смаком. Друзі, як ви бачите, всього за декілька хвилин можна зробити не тільки смачну страву, але й гарну, романтичну і порадувати ваших близьких.